що тенденція нічого не роблення в кулуарах, чи це означає, що затягування голосування буде до останнього? Чисельність парламенту треба скоротити. В Україні дуже багато депутатів, багато чиновників, суддів, прокурорів і багато кандидатів в президенти. Тому після президентських виборів я ініціюю разом із парламентськими виборами в жовтні 2019 року проведення референдуму про скорочення чисельності депутатів Верховної Ради до 250 чоловік. Менше депутатів, більше людей праці. Нам треба сильна економіка, щоб люди нормально працювали і заробляли, молодь вернуть в Україну. Чим більше трутнів, тим менше перспективи для сильної економіки. На одного із сошкою 23 з ложкою. Тому скорочення чисельності депутатів, скорочення чисельності чиновницького апарату, збільшення зарплат для людей, перерахунок пенсій і відновлення економіки. Те, що треба нашій країні. Не відволікати на другорядні питання. Людям треба стабільність, упевненість, робота і достойна зарплата. Сьогодні всі тікають з України, бо немає де працювати і заробляти. Ми пропонуємо план відновлення економіки, підтримки національного виробництва, збільшення зарплат, перерахунок пенсій, наведення контролю з цінами на комуналку, на газ, на ліки, на продукти харчування і порядок, відновлення порядку в Україні, припинення хаосу, почистить оце гниле болото, київське політичне, і наводить порядок в Україні. Ми вже чули неодноразово вашу позицію щодо законопроекту про мову, як такого, що буцімто не є таким нагальним, як інші законопроекти. Одначе, та ситуація, яка складається навколо його розгляду в парламенті, як ви її оцінюєте, кому вигідно затягування цього процесу, чому кожна практично правка ставиться на голосування і лише чверть, навіть менше чверті встигли розглянути за цілий тиждень? У вас проблеми із слухом. Я ніколи не казав про те, що закон про мову не важливий чи другорядний. Я сказав про те, що для мене, як для українця, очевидно. Я розмовляю українською мовою, думаю українською мовою і дихаю Україною. Безумовно, ми підтримуємо розвиток державної мови в Україні, але ми наполягаємо на тому, що є першочергові питання, які повинні бути розглянуті сьогодні. Це скасування рішення уряду про підвищення цін на газ, ввести мораторій на підвищення вартості житлово-комунальних послуг, увезти газ українського видобутку, спрямувати на потреби житлово-комунального господарства для того, щоб здешевити його вартість, енергомодернізація, лічильники за рахунок бюджету в кожну квартиру, щоб люди не платили космічні тарифи. І головне – це збільшення видобутку власного газу, торфу, вугілля, нафти, для того, щоб була реальна енергонезалежність країни. Всі, хто сьогодні при владі, займаються корупцією, українці платять за цю корупцію з власних кишень. За космічні зарплати і премії керівництва «Нафтогазу», за бардак в Україні, за хаос у владі, за все це платять українці і страждають. Тому тікають по закордонах, бо не бачать перспективи. Ми наведемо жорстко порядок в Україні, відновити керованість владою, справедливість, захист людей праці, вирішення проблеми з тарифами високими і наведення порядку в Україні, відновлення економіки, нові робочі місця, збільшення зарплат, перерахунок пенсій. Ось саме те, чого вимагає сьогодні кожна людина, яка живе в Україні.